знову Габундо, Тульйот, і завжди по четвергах у нас знову черговий прекрасний, цікавий дуже гість. На ці вихідні у Франківську відбудеться онлайн-фестиваль, який називається «План Б». Він пов'язує три міста Харкова, Франківськ і ще одне місто, яке зараз Слов'янськ. Ні, не Слов'янськ, я не питаю, зараз я згадаю, як заговорю з гостем, гость нагадає. А в гостях вони розмовляю сьогодні з Олексієм Мельничуком, який є одним із ідеологів, на секундочку, франківського електронного андеграунду і культових вечірінок, які вже знають не тільки Франківського, а й вся Україна, які називаються промо-група «Деталі», і вони роблять реально реви такі, як мають бути, як на мене. Діджитал-маркетолог, івент-менеджер і комунаційник. Комунікаційник. Це як зараз сьогодні ці два якихось комунікаційному офлайні, хтось сказав, мене посмішив, там, я не знаю, там два хворих відомих. Льоша, привіт. Привіт. Рад тебе бачити. І давно хотів когось з вас, промоутерів, смикнути, поговорити, тому що дуже цікава сама історія з рейвом франківського. Давай почнемо насамперед з тебе. Хто ви, ті люди, які роблять Франек подібним до Лондона, до Амстердама, до Берліна? Насправді, якось чітко характеризувати складно буде. Але перш за все, це соціально активні люди, небайдужі до свого локального контексту. Це локальні патріоти, це люди, які дбають про своє власне дозвілля, свій власний розвиток у місті. Чекай. Ти мені зараз такі, знаєш, розказуєш таким суконною мовою, типу як в прес-релізі. Не треба на це. Вас два, так? Хто робить ці реп? От ти і? Не зовсім. Не зовсім. Так. От давай називати людей, щоб не забути. І як ви це все почали? Звідки взялася ця тема взагалі з рейвом франківського? Да. Так, маленька ремарка. Я зазвичай так говорю. Окей. Тут можеш попуститися. Я просто як профдеформація. Окей. Ну так, це ж твоя професія. Так. Ну, перш за все, це Олесь Зазулін. Це головний засновник, людина, з якої все почалося. І навколо якої перший рік чи півтора, власне, все і крутилося. Команди як такої не було. Коли взимку 19-го року Олесь зрозумів, що він бажає масштабуватися і розвивати промо-групу трішки далі, як вечірка до вечірки, він вирішив набирати команду і запланував фестиваль деталізації, який відбувся минулого червня і в 2019 році, і потихеньку почав набирати людей для певних зон, які він сам вже закрити не зможе. Mm-hmm. Ну і я був одним із перших, хто приєднався. На постійній основі, власне, тоді була гостра потреба в людині, яка повністю забере всю комунікацію онлайн. Ну і, власне, так і трапилося, що я потрапив сюди. Решта хлопців і дівчат, які беруть участь у нашій команді, це люди, які органічно, ходячи на вечірки, ходячи на наші тусовки, просто в підсумку стали частиною команди. Починали волонтерити, брати участь в організації, в підготовці самих локацій. Ну і відповідно воно сформувалося в щось таке, як десь людей 30, мабуть, можна в загальній сумі сказати, людей, які постійно якось залучені до організації. Ну, це не волонтери всі, мабуть, да, чи як так, це? Так. Ти, оскільки зараз я з тобою розмовляю, значить, давай почнемо з тебе. Давай про твій бекграунд. Звідки ти взагалі взявся? Я взявся з Косова, Франківської області. Я народився там у 92-му році, пробув там чудових 6 років, після яких мої батьки вирішили, що варто забрати мене до себе в Чернівці. Вони там працювали тоді і жили. Там була школа, університет, і як тільки закінчився університет, я витримав в Чернівцях, здається, аж місяць і чкурнув сюди. Франек. Так. Mm-hmm. Я тоді обирав між Ужгородом, Франківськом і Одесою і вибрав Франківськ через збіг обставин в плані місто було досить дешевим тоді.
В порівнянні з Чернівцями насправді багато що дешево, але Франківськ тоді відчутно був дешевий. І тут було багато контактів, які в мене були раніше. От. І потрапив я сюди. От. І маючи певний досвід в організації подій у Чернівцях, я ще там робив різні андерграундні маленькі концерти, я став цікавий власне колегам і тут, які мене вже запросили в деталі, в івент-організацію інші. І я просто ще з незалежною панк-спільнотою міста робив кілька ще концертів тут. Панк-спільнота? Так, так. Ага. От. І наразі ми от плануємо також відродити знову організацію панк-концертів. З карантином воно, звісно, буде все в такому напівлегальному вигляді, але наш план вже в цьому році закрити гештальт. Ти зараз не пали про напівлегальний вигляд, бо нас слухають і мінти теж, так що... Я не хочу щоб тебе підставити. В Чернівцях ти займався просто концертами. Не щиревію не було, не чисто електронною музикою, а панком живою музикою, да? Так. Я, окрім організації концертів, я ще мав власний незалежний музичний лейбл. Він називався Orte Records, на якому ми почали видавати з просто релізів друзів. Ага. От. А потихеньку воно понеслося, воно стало цікавим іншим людям, і в підсумку у нас дійшло до 30 релізів на платівках, касетах, дисках. Тобто видавали і в першу чергу було матеріальному все, вигляді. Так, нашою аудиторією були все-таки колекціонери-фетишисти, і от ми більше на це зараз працювали. Зараз тільки і фетишисти збирають, ну, вже кого потрібно. Тоді вже от був такий захід з CD остаточний і відродження, переродження платівок вже в такому фетишному вигляді. Ну і я от тоді намагався цим займатися, ішло дуже добре, але тоді стався переломний момент, власне, 14-й рік, коли більшість людей з панк-спільноти перестало турбувати якісь внутрішньо-субкультурні питання. Всі тоді озадачилися війною на Сході, революцією, всі активно залучилися в той процес. І всі дуже швидко подорослішали. От. І відповідно, і молодь перестала цікавитися взагалі того покоління панк-спільнотою, бо просто воно перестало робити події. От. Ну і так воно згасло. А у Франківську наразі знову ж таки ті ж ветерани того часу, коли я ще був підлітком, ми робили панк-концерти, знову відчули в собі достатньо інтересу до того, щоб до цього повернутися. Це хто, наприклад? Ну, перш за все, щоб розуміти покоління твоє. Так, перш за все, мій товариш, я думаю, ваш хороший знайомий Микола Ільків. Так. От, ну, от, власне, з Миколою це... Калужський, так. Ну, так, ми з ним дуже добре товаришуємо, ми з ним сусіди по квартирі, це мій дуже близький побратим. Коля хороший, передавай привіт. Так, і наш задум полягає в тому, щоб зробити першою подією концерт, де ми поєднаємо різні покоління і різні тусовки. Ми хочемо запросити і людей старої школи, і металістів, і просто людей, які, можливо, разом цікавляться одною музикою, але які просто не перебувають в одному контексті. А люди старої школи у Франку – це хто? Ну, наприклад, в мене є таке бажання запросити пан Пупець. От. Я знаю, що вони зараз не активні, але мені би хотілося зробити щось такого формату, щоб привести аудиторію та, яка колись відвідувала, подружити, потоваришувати, щоб ми всі знали, що ми тут всі є і ми всі цим цікавимось. Я не думаю, що це відбудеться на нашій першій події, але трішки згодом я би хотів щось подібне організувати обов'язково. Я собі, це якщо пан Пупець стара школа, то хто тоді перкалапав? Взагалі якісь динозаври виходить вимерши. Слухай, а на вашому лейблі хтось був? Назви якихось ваших зірок, вашого каталогу, скажімо. Раз. Щоб... Зірок як таких не було ніколи. Ну окей, ваші типу, таких тягучих, що... Ну, мабуть, гурт, який був завжди як лідером в нашому пулі наших гуртів, які були на лейблі, це Waytaker. Це така маленька група з Мукачева, маленька, бо вона була у вузьких колах популярною, і так не вистрілила, але це був максимально крутий, щирий емо-панк-рок. От хлопці грали максимально по-чесному, дуже
Прямо в саме серце торкало. Я дуже їх любив і шкодую, що вони вже не активні. Богдане, привіт. Слухай, пан Крок, наскільки він сьогодні, так, от бачиш, ми трошки відійдемо в сторону від цього, ну повернемося, бо це теж цікава тема мені. Наскільки на сьогоднішній день, от за що ти любиш, пан Крок? За трушність, правда? За пан Крок, ага. За трушність, за енергетику, за справжність, так? Ну, де справжній пан Крок, який був Sex Pistols в 70-ті, де той пан Крок, який є зараз, допустимо? Ну, на мій погляд... В чому суть теперішнього пан Кроку, угу. Допустимо? Да? Ну, однозначно змінились культурні коди. Так. Тобто візуальні, естетичні, все дуже змінилося. Так. І я бачу по публіці, яка відвідує наші рейви, угу. Що багато з них в мою молодість, вони би були неформалами, тусувалися би так само, як я. Просто в них зараз на їхньому культурному горизонті найбільше майорить електронна музика, яка логічно, зараз. І вони відчувають бажання приналежати до неї, тому що вони відчувають оцей бунтарський дух, який вона пропонує. Угу. Тому, на мій погляд, панк-рок просто їм постійно буде трансформовуватися, і можна насправді поговорити про протопанк, що було до цього. І, власне, там про різні інші субкультури, які були до того, як Sex Pistols вистрілили. Ну, я то, що ще й до Sex Pistols було, починаємо там з Рамонес і так далі. Так. Тобто, не з того все почалося. Деталі. Зрозуміло, чому деталі стали так швидко популярні, тому що ця ніша була не зайнята, її чекали в місті. Наскільки у нас була готова аудиторія, скажімо, тому що я знаю, що у вас реви збирають по 700, по 1000 чоловік, це ніфіга собі результат насправді. От. Наскільки аудиторія була готова, допустимо, у нас наслухані люди в Франківську взагалі, є вже такі, ну, крас людей, які от, сікуть цьому всьому і так далі. Ти маєш на початку, наскільки вона була готова на початку? Так. Аудиторія була готова максимально, адже це був 17-й рік, на той момент у Франківську відбувалися тільки маленькі вечірки на 100-150 людей, і якоїсь якісної тусовки на той момент не було, а молодіжна енергія, вона вирувала, їм хотілося десь її виплеснути. І просто при такому збігу обставин складно було не вистрілити. Насправді, коли Олес організовував першу вечірку, він не планував це зробити чимось регулярним. Він просто на ранок розуміє, що типу, вау, мені вдалося, мені подобається, я хочу далі. Тому що це була просто одноразова акція з його товаришем, який повернувся з Америки і запропонував, давай зробимо тусовку. Ну, типу, як в кіно. От. Ну і, власне, потім воно понеслось. Чи сформувалася аудиторія на даний момент її запити музичні? На мій погляд, ні. Рейви для молоді зараз це в урбанізмі є такий термін третє місце. Це місце зустрічі, місце знайомств і місце неформального спілкування і різної комунікації людей між собою. І вони цього там знаходять. Я бачу, що я інколи підпрацьовую в нас так на півставки фейс-контрольником і часто стою на вході і спілкуюся з людьми, які до нас приходять. Я розумію, що здебільшого люди приходять не за музикою, вони йдуть саме за спільнотою, за відчуттям, яке вони переслідують, відчуття свободи, відчуття нонконформізму, відчуття самореалізації і того, що вони можуть собі дозволити те, що вони в суспільстві не можуть дозволити. Відчуття своїх вони шукають там чи ні? Що означає? Ну, то, що я приходжу там, де є мої люди, то ж називається. Так. Ти сама. Я чого питаюся, до Франківщини був готовий, тому що ну, я тобі зараз таке еджисі скажу. Я тут пам'ятаю, що з торба паті, грубо кажучи. Напевно, що це таке? Торба паті. Ну, це були перші київські рейви, які ще були до всього того, одні з перших. Угу. От, тому що, мабуть, щоб процентів відсотків аудиторії теперішні ще не народилися. Це було початок 90-х і так далі. Що зараз відбувається з рейв-культурою в Україні взагалі? Тому що я, ну, наскільки я розумію, десь є 5 чи 6 точок франків в Україні з потужними рейвами, в тому числі і деталі. Залежить від регіону, звісно. Франківськ – унікальний кейс.
Перш за все, не в останню чергу завдяки самому місту, тому що це один з небагатьох обласних центрів, на мій погляд, з якого люди не, молодь не так масово виїжджає, і тут є якісь внутрішні магніти, які змушують її тут тримати. Плюс Франківськ, на мій погляд, також унікальний в тому, що він є привабливим для внутрішньої еміграції. Те, той приток аудиторії, який відбувся, населення, який відбувся з початком війни, а потім той, який зараз повільніший, але триває після того, як Франківськ став значно більш помітним у ЗМІ взагалі України, те, як ми постійно з'являємося десь суперкласними новинами, десь з не дуже, з висловлюваннями якихось наших політиків не дуже прийнятними. Тим не менш, ми з'явилися значно більш помітними на карті. І це, на мій погляд, дуже вплинуло конкретно на саму спільноту міста. Ми стали менш моногенними. Ми трішечки почали рухатися в те, що можна назвати страшним словом космополітизм. От, і це дуже гостро відчуває молодь, і вона відчуває цей запит до інакшості, і власне вона в ньому себе реалізує. А через що от Франківськ, от він так виділяється, допустим, через яку традицію? Є поряд Львів, є поряд, стосовно з точки зору електронної музики, дуже двіжовий Тернопіль, який давно там електронна музика набагато більше розвинута, скажімо, не знаю, як зараз в Франківську, яка ситуація, сцена. Тернопіль той самий, ну не знаю, чи Чернівці. Який чар Франківської є, оцей, ти кажеш, внутрішній магніт? Я дуже розлого відповідаю, я взагалі не відповів на попереднє, яка ситуація окей, з районом. Окей, так, ми нікуди не спішимо. Окей, так. Тоді давайте про перше. Давай. Так, у нас є унікальний кейс Франківська, зараз розповім, на мій погляд, чому його секрет. А загалом про Україну, то центрами електронної культури наразі є 4 міста. Ну, нехай 5. Тобто Львів, Київ, Дніпро, Одеса, Харків. Це 5 міст, всі мільйонники. Так, ну, Львів майже мільйонник, хоча, я думаю, по факту він, напевно, мільйонник. От, це міста, в які, власне, люди переїжджають. От. І там наразі, знову ж таки, в залежності від якогось локального контексту, різний рівень популярності електронної музики. Ну, звісно, головним центром це є, звісно, Київ, адже всі переїжджають туди, і там просто дуже багато класних людей, які не в змозі не робити щось круте. Вони по-любому зроблять багато чого, крутих проєктів. От. І на фоні Києва, ну, ніхто, звісно, не зрівняється. І, але мені дуже подобається та тенденція, що Франківськ підтягується в цьому плані до рівня Дніпра і Львову, і Харкова, і я відчуваю, що наш потенціал може бути ще вищим, аніж навіть у цих міст-мільйонників. А відповідаючи на питання, в чому, на мій погляд, секрет міста, ну, я думаю, що перш за все потрібно розуміти, що будь-яке місто – це перш за все люди, а люди у Франківську досить прості і відкриті. Мені оце особливо гостро відчувається. Що значить прості? Маю на увазі, що при спілкуванні я дуже легко можу зрозуміти, чи мені з цією людиною доведеться ще пити бокал пива, чи ні. І чи буде вона цьому рада. На контрасті з Чернівцями, це для мене перші 2 роки, можливо, навіть 3, було досить дивно. У Чернівцях дуже багато серед містян таких соціально-культурних ігрищ, коли, щоб товаришувати чи спілкуватися, тобі потрібно підтримувати певну маску, певне лице. Франківці не лицемірні, вони з цим не граються. Їм набагато простіше бути тим, ким вони є. Вони можуть десь не договорити, вони можуть десь, типу, так вдати, ніби вони чогось не почули, але перш за все вони цієї маски не будуть тримати. І друга штука – це така вже, на мій погляд, досить поширена характеристика франківців – люди теплі. От саме привітні, гостинні. І я маю сказати таку штуку для порівняння. В Чернівцях за 22 роки мого життя там, ну, тобто менше, до 22 я жив там, в мене у підсумку зараз немає жодної людини, з якою би от я хотів побачитися перед смертю. Матір у мене переїхала в Чернівці, і в мене в Чернівцях... От, але батьки твої косівські, по народженню? Матір косівська, кровно так, косівська, а батько з Хмельницької області. А в Франківську за ці 6 років мого життя тут так багато стало якорів і зв'язків у мене.
І коли я намагався відповісти перш за все перед собою, в чому причина, і я розумію, що я дуже відкрита людина. І тут у Франківську я дуже легко виходжу на цей контакт і місток. І мені здається, це і є ключова штука. Чому? Відки це? Ну, допустимо, я деколи розганяю міф, що чим унікальний Франківськ? Тому що, по-перше, це ворота в гори. Взагалі Франківськ – це певні ворота, скажімо. Так? По-друге, що це межиріччя між двома річками. Це теж поряд Карпати, я не знаю, змішання культур, скажімо, поряд Гуцулія, яка теж має свої окремі впливи, сама Галичина якась, вона окрема. Ну окей, Чернівці ж теж там впливи, скажімо, там румунсько-молдавські, зрозуміло, там поряд це, теж Західна Україна. Ну воно якесь, як на мене, ми зараз не говоримо, Боже борони, не кажемо, що краще чи гірше, але чому дійсно, от, я так і не зрозумів, через що, от, де цей секрет Франківська, від чого він іде? Угу. Ну, відповіді люди, я не маю, угу. Можу так порозумувати. Як ти собі думаєш? Так, можу порозумувати. Ну, як пам'ятаю, моє дитинство, коли я приїжджав до Івано-Франківська з бабусею чи з мамою, коли вони були тут по справам, ну, місто виглядало дуже сірим і ну, досить нерозвинутим в порівнянні з Чернівцями. Я пам'ятаю, нам було складно знайти якесь класне місце, в якому з'їсти піци. І було якось ну, досить бідно. І мені здається, що те, що франківці пережили такий ну, досить похмурий період в історії вже за незалежність. Села, так звана. Так, так. Та. Мені здається, що навчило людей радуватися дрібницям. От, знову ж таки, порівнюючи з Чернівцями, Чернівці дуже багате місто у порівнянні з франківцями, з Франківськом. В 90-х там вибухнув просто такий контрабандно-ринковий бум. Найбільший базар же ж на Україні. Так. І це дуже вплинуло на ментальність міста. Це Калинівський ринок чернівецький, він займає 30% ВВП міста. Тобто можна вважати, що це одним із ключових підприємств, яке формує взагалі місто, це ринок. Угу. І відповідно ринкові відносини, які є частиною культури ринку, вони перейшли і на людей. Угу. Серед франківців цієї штуки в такому масштабі взагалі не спостерігається. А навпаки, я бачу, як поштовхи різних активістів до побудови горизонтальних зв'язків, вони набагато легше і простіше даються. У Чернівцях, до прикладу, не змогло би вийти ініціативи на кшталт Urban Space 500, 100. У Чернівцях не змогло би по цій самій причині і вийти чогось подібного на кшталт місця, де ми зараз сидимо, Вагабундо. Просто тому, що людей, які готові співіснувати на рівних в якихось ініціативах, там досить мало, їм складно. Дивися, на мій погляд, у молоді є так званий соціальний запит. Відповідає тому, що хочеться кудись дівати свою енергію, це зрозуміло. Відувати якісь місця, де стосуватися, де можна не тільки стояти і підспівувати, а десь енергію виплеснути, скажімо. Да? І тому зрозуміло, що це тренд, який от якраз свідчить про запит публіки на рейв-культуру саме. Це якраз от то місце, де от йде цей взаємообмін. А як ти думаєш, чому це ж був певне затишчя з рейвами взагалі в Україні? Так, та й взагалі, тобто, зараз він відродився. З чим це пов'язано, що він зараз відродився саме останні пару років? Революція. Революція така. Так. Угу. Вона запустила цікаво, цей процес. Да. Все почалося весною 2014 року, угу. Коли в час повної невизначеності і втоми після півроку активного протистояння у молоді з'явився запит трішки відсторонитися від тих суперсерйозних переживань, таке бажання ескапізму. І все почалося з таких напівінтуїтивних власне, ініціатив у Києві, згодом в інших містах, які змогли оцею людиноорієнтованою культурою залучити досить великі кількості мас молоді, яка вже на той момент
виростала на ліберальних західних цінностях, і яка дуже легко і швидко відчула відгук з тим, що рейв-культура перетинається з тим, як вони бачать себе взагалі в глобальному контексті. Ну, але то, і в той же час згодиться, що рейв це зарадніше є для ескапізму, насправді, молоді. Так. І дотепер, тому що я бачу цю молодь, я знаю, тобто я між них існую, я знаю ті часи, коли, допустимо, Франнику рейв, то, скажімо, там спід гостей цього культу в місці до цього раз, і в певній годині всі щезли. А перед тим натовп був там, тому що вже понятно, куди поїхали люди. Да. В чому філософія от деталей? Можеш якось сформулювати? Да? Так. Ти класно формулюєш, я хочу почути, да, яке це буде формулювання це. Да. Перш за все, дякую. Перш за все, деталі. Дякую тобі. Тому що... Перш за все, деталі – це єдиний механізм. Ми не бачимо нас без тих людей, які до нас приходять. А ми бачимо це як одну велику машину, яка запускається в енну годину, гудить на повний максимум і в один момент зупиняється. Рівно для того, щоб через якийсь час запуститися знову. На останньому рейві я піймав себе на думці, що все, що навколо мене відбувається, це наче одна дуже довга вечірка, яка просто переривається раз в якийсь час і знову запускається. Я саме говорю про рейви. Про рейви. Вечірки вони трошки інший вайб мають, коли поменше, пом'якше. А от саме от ця могутність рейву, вона щоразу от викликає в мені всередині відчуття якогось такого дитячого захвату. От. Забув запитання. Філософію я маю на увазі, да. Єдність механізму. Да, да. Закладаємо ми в цю єдність, перш за все, людинолюбство, повагу до чужих кордонів, відношення один до одного, як до близьких людей, які розділяють спільні цінності. І ми намагаємося нашим фейс-контролем, ми намагаємося нашою комунікацією, тим, як ми організовуємо сам простір, ми намагаємося людям диктувати, що це місце, де ви можете себе почувати в безпеці, це місце, де ви можете робити те, що вам подобається, за умови, що це не переступає кордони інших людей. От. І резюмуючи, мабуть, я можу сказати, що деталі – це місце свободи. Тобто, мабуть, можна сказати, що рейв – це не зовсім взагалі про музику, насправді. Перш за все, так. Перш за все, в тому вигляді, в якому воно наразі існує, це перш за все про людей. Деталі Франківську – це однозначно культурний феномен. Він, як на твою думку, по відчуттю чи по якихось ваших аналізах, аналітиці, я не знаю, оцей феномен вплинув якось на міську культуру в цілому взагалі нашу? Однозначно. Яким чином? Перш за все, відродилася сама сцена, тому що деталі – це не сцена, це просто одна промо-група. Завдяки нашій активності і тому, що ми привабили певну активну аудиторію, з'явилися наші однодумці, інші промо-групи, які почали активізовуватися і організовувати події. І ми відчули, що завдяки тому, що серед них були і наші волонтери, ми зрозуміли, що це наш безпосередній вплив. І окрім цього, ми вже співпрацюючи з інших міст колегами, партнерами, ми зрозуміли, що ми змогли поставити Івано-Франківськ на культурну карту України, як мінімум в плані електронної сцени. Ми відчули, що ми для молоді України змогли показатися, тому що до деталей чогось музичного, молодіжного чи культурного саме молодіжного у Франківську не було. Тобто є штука на кшталт промприладу, але вона все-таки молодь не так цікавить. Вона приваблює дещо інше вже віком, віком аудиторію. А ми змогли от поставити власне франківську карту.
Для тебе цей проєкт, це він більш стратегічний чи все-таки інтуїтивний? Стратегічний. У мене є чітка ціль, ага. Чого ми хочемо досягнути. Яка? Чого? Ми хочемо, щоб... Зараз спробую це сформулювати. Ти поки пробуй, я попробую, може, зараз щось поговорити, поспівати, щоб у нас можливість розслабитися це. Окей, так, ну-ну. Раз. Так. Моя головна ціль це те, щоб кожен, хто знаходиться на нашій події, за 5 років від сьогодні, зміг би поводити себе так і почувати себе так, як йому цього хочеться. Я маю на увазі, перш за все, жінок, які на таких подіях музичних в темряві, десь на заводі, не завжди себе безпечно одягають. Mm-hmm. І десь вони не можуть собі дозволити певним чином одягнутися чи якось себе поводити. І для нас дуже важливо то, як себе почувають жінки і дівчата на наших подіях. У вас існує ця проблема на рейвах? Так, звісно. Перш за все, вона стосується хлопців, які не розуміють слова «ні», і які не реагують на вербальні чи невербальні сигнали. Ну і, звісно, самі дівчата ще не до кінця розуміють те, що з чоловіками можна справлятися, щось це можна зробити. І наша ціль – це переконати суспільство і молодь у тому, що це може бути місцем, де ти, жінко, можеш просто прийти, випити на барі, що ти хочеш, танцювати і знати, що на тебе ніхто не буде там дивитися так, ніби ти товар, наче ти маєш сьогодні обов'язково потрапити кудись до когось в ліжку і так далі. Ну і, звісно, це так само стосується ЛГБТ-людей, які відвідують наші події, які бачать в нашій події таке місце безпеки. І ми так само хочемо, щоб вони не соромилися себе показувати і те, якими вони є, якими вони народилися. Це ж, мабуть, не патріоти нашого міста. Ну, бачите, я би з Русланом Романовичем посперечався. Це одна із небагатьох тем, на якій би я з ним поспілкувався. А, до речі, у нас велика ЛГБТ-ком'юніті в Франківську? Я, на жаль, з ними не спілкуюсь активно. Тобто ми бачимося на подіях. Без імен, ну, так прикинути. Я цифр вам не скажу, але це відчутно. Відчутно, що є. Це відчутно. І вони там можуть вже бути самі собою, то що називається. Це єдине, мабуть, місце зараз поки що, де вони можуть бути самі собою. Не до кінця. Наше завдання, щоб вони змогли. А існують якісь тенденції з початку ваших ревів, що це якось іде на якісь... Динаміка на попуск, на розслаблення існує? Да? Так. Це дуже легко вимірюється візуально, ага. По кількості людей, які одягнуті досить екстравагантно, як для нашого галичанського суспільства. Угу. Як ви на своїй території свободи, мятежі нема у вас там? Міліція поза зоною рейву. Як ви, у вас є охорона ваша, ви набираєте охорону вашу? Ви набираєте охорону відки? Від знайомих спортсменів чи з охоронних агентств? Відки? Чи самі волонтери? Як це у вас формується все? Хто цю нішу закриває? Та? Останні кілька подій керівником охорони працюю я. Угу. І я є людиною, яка відповідальна за їхню роботу. Ми наразі спрацювалися із професійними охоронцями, які досить чітко зрозуміли наші запити і з якими нам вдається покращувати якість роботи. В них є певна зона росту, якої вони ще мають досягнути. Але для нас дуже важливо, що вони розуміють наші запити і завдання, і те, що ми перед ними ставимо. За більше ніж 10 подій були різні досвіди і не завжди приємні. І охорона – це наразі найскладніший момент усіх нічних подій у Івано-Франківську. В якому сенсі найскладніший момент, що ти маєш на увазі? Я самі маю на увазі якість виконання роботи цією охороною. Угу, так. Найпоширеніша проблема – це просто банальна лінь. Угу. Тобто людям просто впадло виконувати вказівки. Непрофесійність. Так. Угу. Ну і, власне, там ми зараз працювалися із
командою хлопців, які займаються подібною роботою в інших місцях, mm-hmm. не тільки в нас. І, відповідно, ми продовжуємо напрацьовувати з ними ту якість, якої ми потребуємо. Тобто вони вже не бичать на геїв, на лесбіянок або на якихось там одягнутих, вони вже... Їхня справа охоряє, щоб не було конфліктів. Так, да? Найголовніший момент, з яким мені зараз найскладніше працювати, це щоб вони звикли коментувати все. І от я постійно стикаюся з тим, що я змушений зупиняти чергу і казати: хлопці, ви тут не на виступі, ви просто мовчки виконуєте свою роботу. Вам не потрібно говорити: має щось інтересне, чи ну щось це такому хорова, типу, та, ну, і, ну, такого кшталту фрази, коли пролітали. Ну, доводиться по колу дуже багато повторювати моментами. І особливо в момент роботи входу це стресово, тому що купа людей, як правило, на зло якийсь дощ або холод, і хочеться людей пошвидше пропускати, і ну, дуже прикро, коли підводить власна охорона. Фейс-контроль існує у вас? Так. Він відбувається в два етапи. Щоб придбати квиток на подію деталі, його можна лише через особисте спілкування з нами. Так, ти розкажи це в ефір, так. Тому що я знаю, але люди мають знати насправді. Так. Маєте намір потрапити до нас, ви нам про це пишете в Instagram або Facebook. Там ми спілкуємося. Куди, скажи, тому що багато хто нас дивиться, я не знаю. Ні, на деталі, раз, на деталі. Фейсбуці на деталі і так само в Інстаграм. Деталі так і можна шукати, знайти, так, правильно? Так, так. Деталі і деталі VR в Інстаграмі. І має написати вам в лічку, так. Що я хочу попасти. Далі. Так. Ну і далі відбувається діалог. Контакт, ага. Та, завдяки якому ми одразу намагаємося прояснити кілька моментів. Перший – це потенційну небезпеку для інших відвідувачів цієї людини. Другий – її інтерес взагалі до рейв-культури і до конкретної музики, яка буде там грати. Все працює досить просто, як правило. Якщо людина не виглядає як типовий рейвер... Ну чекай, я з тобою поки що в лічці переписуюся, хочу попасти. Ти не знаєш, як я виглядаю. Ви пишете це в соціальній мережі, ну, в якій є фотографії. Ти бачиш, так. В мене аватар стоїть. І буду просити фотографії. Ага. Ну, я прийшлю фотографії свого друга, не свого друга, а сусіда гея, скажімо так. Інстаграм дозволяє натискати кнопку в лайв-записі, щоб я був переконаний, що це робите ви. Плюс безпосередньо на лайфхаки, да. Плюс безпосередньо на вході я буду звіряти, ну, чи да, це точно та людина. Ага, отак от. Існує якийсь певний набір питань таких от базових, чи це все-таки інтуїтивно? Ти, інтуїтивно. Ну, і це займається підбором конкретно вас декілька чоловік. Ти ще і... Я і Олесь. Ти і Олесь. Так. Тільки конкретно ви рішаєте, чи я тобі дам маяк запрошення на рейв, чи ні. Так. Ну, мене ти вже впізнаєш. Хоч в мене на аватарі, вроді би, я на цей... Окей. До речі, про ейджизм. Попаду я до вас на рейв. Ага. Яка буде реакція у охорони, у вас, ну, допустимо, ти не знаєш, в решту команди і у публіки. Ага. У вас бувають такі випадки, скажімо? Випадки, коли до нас приходять... А ну-ка, скажи, як, що ти скажеш? Дорослі люди? Окей, так. Називаємо це дорослі люди. Так, так. У нас є певна категорія, певний відсоток категорії людей 40+. І насправді це давно не є чимось таким вражаючим. Тобто багато людей відвідують. Ходять до вас різні люди. Ну, звісно, переважно молодь, але ну, типу, для нас це не є сюрпризом. І все органічно проходить, приходять до цілком. Ну, дуже багато людей старої школи. Хто там ще з 90-х ходить на вечірки, який просто приходить за тим самим, за чим приходив і 30 років тому. І відповідно, це досить органічна штука, яка повністю вклинюється в нашу ідею. Це, власне, різноманітність. Вона дуже пасує. Сходити чи що? Ні, то я би відтручав до рання. Я таке... зараз пандемія, через пандемію по всьому світу скасовують всі двіжі і так далі. От вас це лякає, яке майбутнє чекає деталі. Тому що
не змучуюсь говорити весь час фразу, що горизонт подій зеро. Невідомо, що буде завтра. Ну, ми вже відмінили нашу заплановану подію на 12 грудня. Ми офіційно це ще не говорили, от це вже можна сказати, що mm-hmm. і не відбудеться. Очевидно, що для нас це дуже серйозний виклик. І нам зараз потрібно шукати інші способи, як нам залишатися в нашому робочому ландшафті mm-hmm. на плаву. На полі. Так. Для нас дуже визначною, важливою є співпраця з іншою освітою, з нашими партнерами, які брали участь в організації попереднього фестивалю і цього фестивалю, який відбувся в цьому році, 2020, деталізація. Почалося все з того, що ми планували освітню частину на фестивалі. І коли відбувся карантин, просто сказали, а давайте її не відміняти, давайте її зробимо в онлайні. І ми зробили цей проєкт, відбулося все супер круто. А після цієї успішної співпраці відбулося запрошення на роботу для Plan B. Ми ще про Plan B пізніше поговоримо, так. Да. І відповідно зараз ми будемо продовжувати шукати різні не обов'язково музичні, не обов'язково офлайнові способи, угу. як робити щось корисне для суспільства в час пандемії, коли немає змоги організовувати події. От ти реально говориш, я трошки такого цинізму додам, ти реально говориш про суспільство, користь для суспільства, ти перейнятий для того, щоб принести якусь користь суспільству? Так, безпосередньо. Відки це в тебе? Це хороше питання, але мене завжди драйвував от мій безпосередній соціальний вплив на суспільство. Mm-hmm. Тобто, ну, то, як я спілкуюся з людьми, як я їм показую свій приклад, те, чим я займаюся, для мене завжди було важливо в контексті суспільства. Для мене дуже важливо було завжди бути прикладом, надихати людей, співпрацювати з ними, шукати з ними якісь спільні точки дотику і рухатися. Чому для тебе це важливо? Це якісь твої комплекси, чи це твої якісь над ідеї? Чому для тебе мабуть, це важливо? Це пов'язано з тим, що я вирів в Чернівцях, де я не міг цього реалізовувати. Ага. І коли я потрапив в підлітковому віці до панк-спільноти чернівців, і потихеньку я познайомився з людьми, з якими я зміг щось почати робити, воно мені вибухнуло. От. І в якийсь момент трошки притушилося там, різким подорослішанням, там, першою серйозною роботою, стосунками, якимись такими речами. От. Але потім, коли я знову відшукував сам себе, і я зрозумів, що так, це воно. Я хочу працювати на благо суспільства і саме це робити через події, через культурні події і освітні події. Це такий, знаєш, досить рідкий випадок, коли дитячі травми виходять якось позитивно справді в житті. Ну от так, я трохи тобі... романтик, і от воно в мене зіграло от такий зі мною цікавий нормально жарт. Себе спасаєш. Давай поговоримо такі речі, я мушу це спитати, бо буде неправда, якщо я не спитаю. Речовина – це невід'ємна частина ревкультури, це зрозуміло всім абсолютно. Наркотики проникли в ревкультуру, як і в решту, скажімо, явищ України, стали на неї впливати, я вважаю. Як ти вважаєш? І як саме? Наркотики впливають на будь-яку культуру. І... Як саме, да, окей. Залежить від конкретного випадку. Якщо говорити про, на нашому кейсі, електронної музики, досить по-різному. І знову ж таки, все залежить від конкретної ментальності середовища, де це відбувається. Я бачив конкретно наочно випадки, коли це нищило культуру і переводило її в маргінез і девальвувало абсолютно всі успіхи, які були досягнуті. І так само я бачу кейси, коли речовини допомагають множити те хороше, що вже є набуто людьми.
І ми зараз під речовинами не говоримо про тяжкі наркотики, які так, я під речовинами маю на увазі алкоголь, я під речовинами маю на увазі марихуану, я маю на увазі різні стимулятори. Звісно, я не говорю про опіати ні в якому разі. Та. Це повний жах. Абсолютно, так. І про психоделіки. У вас були випадки, скажімо, якісь такі стрьомні на реві, чи то передозів, чи якогось неадеквату людьми, допустимо, які приходили під чимось? Вони були, звісно. Людям надавалося... Як ви справлялися? У вас є якісь там медицинська, чи хто, чи ви самі? Допустимо? Так, звісно, у нас є аптечка. Є аптечка, так. Ми знаємо, як діяти в таких випадках, тому що безпека відвідувачів для нас супер важливо. Ну, да. Тому якщо комусь погано, то реакція миттєва. У вас є дах, криша? Вау. Є розум. Ми намагаємося знайти з усіма спільну мову. Ми не домовляємося ні з ким через гроші. Ми ніколи не домовлялися з поліцією шляхом якогось хабаря. Ми не знаходили ніколи допомоги в якихось кримінальних угрупуваннях. Поки що наразі такої потреби не було, і я сподіваюся, не з'явиться. І якщо з'явиться, ми вирішимо це законним шляхом і обійдемося без таких речей. А були спроби, скажімо, чи від криміналітету, від бандитів, чи, скажімо, від поліції, там якось... якимось контактами. Допустимо, ви як ви з поліцією співпрацюєте? Поліція ж знає, що ви робите рейв. Так. І що охорона ваша. Так. Ви з ними перед тим, як ви спілкуєтеся. Ви берете на себе відповідальність. Чи як це виходить? Поліція не робить ніякої превентивної роботи. Ніякої зони. Зовсім. Так. Та. Тобто, з моїх спостережень... Це добре чи погано? Погано. Погано, звісно. Окей. Поліція має знати, що часто відбувається. Часто не просився. Так, поліція має знати, що відбувається в їхньому місті, і має розуміти, які ризики в ньому можуть виникати. Так. І те, що поліція не дбає про цей момент, це мінус їм. Інша штука, чи потребуємо ми їхньої допомоги. Наразі ми абсолютно чітко організували нашу структуру так, в якій немає потреби у якійсь зовнішній допомозі в плані безпеки чи забезпечення для когось, чогось, що пропонує поліція. Ми повністю автономні. От. І з їхнього боку ніяких запитів ніколи не поступало. Тобто, ну, найбільша наша комунікація з поліцією – це виклики на шум, що ми комусь заважали, таке траплялося. От. І, ну, як правило, на цьому все завершувалося. В таких випадках, що приїжджає поліція, ви розбираєтеся просто на місці? В таких випадках... Різких років не було ніяких? В таких випадках, ну, трошечки прикручували музику, було. А вже під ранок знову давали, бо вже всі повставали. І тобто, йде двіж, і навколо немає поліції навіть на горизонтах, скажімо, поза радіусу вашого, скажімо, ви допустимо, на заводі десь робите рейв, і, скажімо, ну, може бути там за межами, чи немає, взагалі не приїжджають навіть? Ну, їхня робота, напевно, робити це так, щоб... Було незамітно. Це професійна робота. Та. Мені невідомо про такі випадки. Похвали поліцію, щоб вони не їхали, притискав, що молодці. Що молодці. Респект. Респект, що ви ні один рейв не розігнали. Насправді, це... Оце, до речі, це респект, так. Нещодавно наших колег, та, в наших колег відбулася така неприємність. Та. Можемо поговорити. Та тут твоя вода, можеш пити з горла. Що та я щось, вже. Мені так більше подобається. Так пафосніше. Ну так. Ти ж в Берліні був, ну, йоки-палки, так. Ясно. А що за випадок, можеш розказати? Ну, це був Хеллоуін, ага. І в поліції був рейд, вказівка закрити всі вечірки, і тоді відбувалася одна із... Це в зв'язку з короною, мабуть, так, була так, вказівка, так. Так. Ну, так. То це логічно з другого так, боку. Звісно. Так, це логічно. А пацани, тобто бандюки теж не під'їжджали, щоб там кришанути, щоб вас зробити? Чи були випадки, підходили до вас чи ні? Мабуть, завдяки тому, що Франківськ досить мале тісне місто, і всі чи всі знають. Чи вони самі приходять двіжувати, їм це подобається? З деякими з них ми знайомі особисто, і вони розділяють наші цінності, і нікого не чіпають, і приходять
на рейв власне потанцювати, потусуватися. І, звісно, спочатку це було таким, як зустріч двох умовної культур. Тобто, ну так, це дві культури, це власне так і ну, є. Да. Так, але в підсумку вкотре переконалися, що ми всі люди, ми можемо знайти спільну мову і потреби кожного задовільнити. Рейви все рівно і дотепер це все-таки певною мірою якийсь андеграунд. Так. І дотепер. Чи це вже не андеграунд все більше, і далі його шлях, тобто в мейнстрім, в попсу і в небуття. Бо, як правило, це така дорога йде, вихід з андеграунду йде потім на маси. В Європі це вже попса. Угу. Воно максимально інституалізоване. Угу. Регульоване державою, і воно вже стало настільки рафінованим, що вже й забуло, яким воно було на початку. У великих містах, особливо в Києві, це максимальний тренд. Дуже хайпова штука, це не андерграунд. І корона, завдяки короні, відбувся оце трошки таке призупинення трансформації в попсу. Mm-hmm. Я дуже радий, насправді, mm-hmm. тому, що це сталося. Сенс корона до цього випадку. Так, вона зупинила трішки той ту неймовірну енергію, яка просто рухала, капітал рухався просто в напрямку збільшення своїх заробітків. У Франківську це все ще андерграунд. І я думаю, що воно в такому вигляді буде ще кілька років мінімум. Взагалі, андеграунд потрібен? В чому цінність андеграунду? Андеграунд – це авангард завжди. І перш за все, в андеграунді, в місті, де не хвилюють тебе думки про твою творчість, решти суспільства, де ти можеш творити те, що тобі подобається, де ти можеш створювати сенси, не обмежуючись якимись нормами, відповідно, ти створюєш щось нове. І це нове потім потихеньку просочується наверх, і ми можемо навіть там не бачити, що там той одяг, в якому ми ходимо, ту музику, яку ми слухаємо, якусь маю на увазі популярну, загальнодоступну, що вона колись починалася з якогось невеличкого колективу чи з якогось митця чи мисткині, яка щось створила, дала це суспільству, а суспільство вже це висунуло наверх для своїх потреб. Філіп Кількоров, наприклад. Наприклад, так. Окей, класний приклад. Пояснили, що таке андеграунд. Я уявляю собі Філіп Кількорова, він вийшов з андеграунду. Люди в великому місті, це зрозуміло, логічно, получаються самотніші, відповідно, жителі маленьких містечок, це другі, різні комуни. У жителів маленьких містечок сильніше відчуття якраз ком'юніті через це. І вони, мабуть, ліпше відчувають явище колективної свідомості. От як би ти це прокоментував? Галі, давай от про колективну свідомість. От. Я сам з маленького містечка, з Косова. У нас населення, складно сказати, скільки зараз, я думаю, це орієнтовно там 5-7 тисяч населення, не більше. От. І я відчув дуже гостро, наскільки змінився Косів після революції. У Косові був обраний мером Юрій Плосконос, людина, яка зуміла зробити безпрецедентне. Вперше у історії косівської політики людина просто чесно все говорила. Ти не перший, який, до речі, хвалить Плосконоса. Навіть сказали, що він паблік косівський веде сам, і такий так. Дуже націлений, щоб Косів, він воює там з Тарасом Пасенком, який веде теж косівський паблік, і то типу, конкурентніший, потужніший, він такий запеклий, що цей. Ну, так, прикольно, і да. Пану Юрію вдалося завдяки своїй відкритості і чесності до людей об'єднати громаду навколо спільних проблем. Проблеми в Косово є досить серйозні. Там проблеми з каналізацією, проблеми з берегоукріпленнями, речі, які потребують ну, досить колосальних капіталовкладень. Так. І я бачу, як завдяки просто своїй чесності і єдності в потребах йому вдалося об'єднати кількатисячну спільноту. А нещодавно він був обраний як голова ОТГ Косівського,
І його обирали вже люди з інших сіл, яким він є чужий, і які вирішили обрати його як свого керівника їхнього ОТГ. І на мій погляд, якщо говорити про власне це почуття єдності, мені здається, коли люди чітко розуміють, який у них є от такий суспільний консенсус, коли в них є розуміння, ну як у Косові, до прикладу, в якому донедавна не було на весь районний центр жодного, на все місто жодного дитячого майданчика. І коли люди просто зрозуміли, блін, ну це повна халепа, так не має бути. І відповідно спільні проблеми, вони при правильній менеджменті, при правильному менеджменті, правильній комунікації, вони дуже легко будують спільну свідомість, певну, так. Заодно. Ну, слухай, ну, у мене тоді питання мусить бути, ти більше ти зараз тільки от плоско носу отак от похлопав. А чи не зробити рейв у Косові? Хороша ідея. Насправді, ми мали досвід організації події в сільській місцевості. Це відбулося на хребті Драгобрат. Ага. І тоді до нас на подію приходили місцеві. І це було досить весело. Вони пізнали певний культурний шок, звісно. Я вважаю, так. Да. І воно було дещо, ну, для непідготовленої, власне, місцевої публіки. Якщо б робити якийсь такий шоу-кейс в тому ж Косові, я думаю, при правильному підборі музики, правильному підготовці простору і того, як ми це організуємо, це могло б бути досить круто. Яку би музику ви крутили на реві у Косові? Ти сказав про правильну підбору музику? Ну, я обов'язково би в селекції лайнапу я би надавав перевагу дуже святковій музиці або чимось близьким до такого племенного, прикоріненого tribal, такого самого. Та. Я впевнений, що наші люди би це зрозуміли дуже добре. Давай поговоримо про ваші колаборації. Ви запрошуєте, до вас приїжджають дуже реально якісні круті діджеї відомі, як українські, так і західні. У вас вже є певне портфоліо. Як на вас реагують уже зараз, скажімо? Я пам'ятаю, що ви взагалі знаєте, що ви хотіли починати перші деталі з цієї Насті, як же вона? Топольська. Насті Топольська, але вона була дуже дорого коштує, і ви не змогли її запросити. Тобто ви вже діджеї такого рівня, до вас вже, я знаю, там були якісь відомі вже імена приїжджали, да? Вони якось роблять вам знижки, скажімо, у зв'язку з... Чи існує система з ним у зв'язку з тим, що місто менше, скажімо, менше грошей в місті і так далі, чи ні? Все дуже залежить від агента артиста, якщо в нього є, або безпосередньо від самого артиста, якщо ведеться комунікація напряму. Ну, або і від того, якщо і з тим, і з тим. От, все, звісно, дуже залежить, і залежить від того, наскільки те, що ми робимо, близьке конкретному артисту. От, загалом, в них є чітке розуміння про економічну стабільність нашої країни і уявлення, яка в нас спроможність фінансова. Відповідно, вони враховують це в своїх гонорарах, і багато з них хто готовий, та, багато хто з них готовий їхати зі зниженими гонорарами. Тільки для того, щоб виступити тут. Впливало на них ваше портфоліо? Скажімо, ви зв'язуєте з агентом чи самим артистом напряму якесь. От ми деталі в Україні, Західній Україні, Івано-Франківськ, от у нас такі реї. Хтось каже, а, да, мені вже казали тому, які тут грали, або, скажімо, подивився, да, у вас круті. Тобто це вже існує, скажімо, якісь такі речі у вас? Ми живемо в еру відгуків. Там. І от так, перш за все, при рішенні дуже важливо, що про нас говорять. От, і відповідно ми намагаємося вибирати, запрошувати тих артистів, з якими ми можемо знайти теплий контакт, хто би нас зв'язав і познайомив. От, здебільшого воно так. Досить рідко ми можемо просто написати без попереднього якогось контакту через когось з артистом напряму, бо, як правило, через величезну кількість запитів досить часто ці запити просто до самого артиста не достукуються, і агент на стадії відфільтрування може сказати ні.
Хоча насправді артисту може бути цікаво відіграти в Україні, тому що Україна дуже помітна в електронній сцені світу. Помітна, так? Так, так. Угу. Вона вибухнула в 2014 році і до сих пір залишається таким місцем не в останню чергу завдяки Києву і рейву «Схема», і спільноті клубу «Клоузер». Угу. Це такі два величезні машини, які приваблюють досить багато уваги до себе і в тому числі туристів, які приїжджають до нас в Україну на саме їхні вечірки. До вас багато на ваші реви їдуть уже, скажімо, з других міст? За кордоном бувають у вас? Були вже на реви, якщо ви ж приїжджали? Може, з Польщі, не знаю, які знали, що в Станіславові там є мега-рейв, їдуть сюди. Є такі? Такі? Ну, у мене є статистика. 50% відвідувачів наших подій – це Франківськ. Це Франківськ. Ага. 40% – це безпосередньо від 30 до 40 коливається Львів. Ну, а решта вже інші міста України і так само гості за кордоном. Заносять деколи гостей за кордоном. У Львові до сих пір бракує людям великого, якісного, потужного рейву. Його там немає по сьогоднішній день. І, відповідно, ті, хто бажають цієї рейвової енергетики, вони їдуть до нас. Та нема, тому що нема промоутера, які ви взялися, чи через якусь чому немає? Звалось мільйонник майже, діджеї там є і все. У Львові є така характерна штука, як кожному зробити свою власну промо-групу, замість того, щоб об'єднати зусилля. Там, ну, з деталей могло би вийти ще там добрих 5 промо-груп замість нас одних. Але ніхто цього не робить, всі тримаються купою, і ми робимо один великий якісний рейд. У Львові люди схильні до роздроблення, саме в цій спільноті. Mm-hmm. І, відповідно, в підсумку просто недостатньо ресурсів, щоб організувати щось схоже на нас. Хоча запит аудиторії в них явний, і я думаю, що той, хто зможе це все зібрати і реалізувати, той виграє дуже цікавий челендж. Промоутери по всій Україні, от основних, скажімо, цих міст, і основних, скажімо, рейв-площадок, у вас між собою якась існує внутрішня конкуренція, чи ви навпаки от один одного підтримуєте, тому що одна культура, її треба продвігати і так далі? Як ситуація з цим? Конкуренція зараз вже досить агресивна, це в місті Києві. Вона почала бути присутньою в Львові, в Харкові, в Одесі, в інших містах. Але до Франківська вона ще не добралася. Ми поки що на стадії, коли ми один одному колеги, ми зичимо один одному обладнання, ми допомагаємо один одному, там частини команд з інших промогруп допомагають нам. Тобто ми зараз намагаємося тримати і зберігати оцей наш спільний вайб дружби і того, що це просто наша спільна культура, яку ми розвиваємо. Знаю, завжди по відзивам, що чим ще ви знаєте, що ви завжди привозили дуже якісний звук. Це правда. Так, це правда, це вам великий респект. Це ж не скрізь, мабуть, так. Це ж не є ознакою ревів взагалі. Ну, на жаль, не кожен може дозволити фінансово те, що може дозволити собі ми. Звичайно. Там, ми коли з Олесем на цю тему спілкувалися, він казав, що після першої події зрозумів, що звук – це найголовніше. Однозначно, для рейва, що ти, це найкачати. Ну, не він мені казав таку штуку, що звук – це номер один. І для нас це суперпріоритет. Ми замовляємо завжди звукоінженера зі Львова, Гаррі Шумова, який… А він діджей. Так, так. Він же діджей, так. Буде грати, вроді би, скоро у нас. Так, він, власне, з Олесем. Так, я знаю, ми фрідбуємо. Так, ну, вони будуть грати разом, так. Ми завжди дуже паримося цим моментом і приділяємо йому суперпріоритет. Давай тепер поговоримо про ту штуку, яка буде зараз на ці вихідні, 14-15, про цей план Б. Значить, на цих вихідних у Франківську, не тільки у Франківську, а це фестиваль онлайн, який поєднає Франківськ, Харків і Лисичанськ. Я постійно чомусь путаю з якимось другим містом, там, куди заїхав цей Бугіркін, не знаю, чи мені в голові спливло. Це буде все, фестиваль буде онлайн. Так. Там буде і, умовно кажучи, електронна музика, і жива музика. Все це буде онлайн з різних міст, це можна буде дивитися. Давай спочатку розкажемо, щоб люди знали, щоб вони звернули увагу, і коли, як це буде, на яких сайтах це буде, цей онлайн, і так далі. Угу. От людям. Вся трансляція буде відбуватися на Фейсбуці і Ютубі Plan B фестивалю. Вона буде поширюватися і на нашу сторінку, саме франківська частина, на нашу сторінку деталі, і на сторінку іншої освіти. Тобто Фейсбук, Ютуб.
Ну, тим більше, що зараз наш ефір іде зашарений і у вас на всіх ресурсах. Так. І як показує, що типу, жміть дзвіночок, і внизу буде ссылка, коли буде це так. Давай про ці деталі. Ти з одним з організаторів франківської частини. Що це за фестиваль, в чому його мета і філософія, як от він почався, це ж він не перший, це у нас просто перший франківський, це вже третій, да. І давай поговоримо про детальніше про програму. Кого ви запросили, чому, як і що це, як це буде. Тобто детально про програму тепер. Окей. Перш за все, план Б – це про обмін досвідом і здобуття якогось нового досвіду для себе персонально. Місто... Це не тільки музичний, Тобто, перш за все, головною метою є об'єднати соціально активних громадян навколо спільних тем, які кого хвилюють. Конкретно в задумці цієї версії фестивалю є репрезентувати найкращі локальні рішення від кожного з трьох міст. Тобто, на прикладі Франківська, ми будемо розповідати про ініціативу «Франківськ, який треба берегти», як про чудовий приклад, як можна привернути увагу величезної кількості населення міста до проблеми охорони спадщини. Одним із спікерів буде, так, до речі. Марію Козакевич, да, та Марію буде одним із спікерів. Да. Так. Ми з Олесем будемо говорити про те, як музика формує місто, а як місто формує музику, і як воно взаємодіє і випливає одне з одного. Буде також дискусія засновників і діячів різних культурних осередків у Львові, в Києві і в онлайні. От. Це буде Георгій Потопальський, медіа-арт митець, буде Павло Ковач молодший. Зужур, так. Так, він у Львові, це ще з відкритої групи. Так, так, ну, так, від Зужур, так, вроді. Так, буде ще Лера Полянськова, це одна із учасниць Фотіно Студіо, це команда, яка розробляла для нашого суботнього стріму відеопроект. Там будемо говорити про те, як залишатися культурним простором нецензурованими, але при цьому впорядкованими, дисциплінованими і реально корисними для суспільства. Тобто, як збалансувати між переорганізацією і недоорганізацією. Як знайти середину, коли в тебе немає конкретного якогось типу інституційної ієрархії, і, ну, і як власне зробити так, щоб ви вижили фінансово, як знайти от цей баланс. Так, ще будемо говорити про... Екологічний кейс, вроді би, має бути. Так, ще будемо говорити про екологічний, так. Будуть представники двох цікавих ініціатив, Re Laboratory, та що на промі, яка займається переробку пластику, і EcoGwalt, це громадська організація з Коломиї, які займаються сортуванням і взагалі досить відчутно впливають на це питання в Коломиї. Також буде, дай Бог пам'яті, тільки цих разів ці імена чув, а зараз вилетіло. Я відкрию програму. Окей, так, да, звичайно. Ти поки будеш відкривати. Да. Тому що знову ж таки, от внизу буде висіти розклад фестивалю. Так, звісно. Так. Як на нашому стрімі, так у стрімі, скажімо, в Шері Льоші на їхніх ресурсах. Тобто ви зможете побачити, ви зможете дивитися це з будь-якої точки світу, тому що це буде онлайн-фестиваль. І, так. Я знайшов. Да, будь ласка. Так, буде спікеркою у нас Оксана Архипчук. Вона засновниця альтернативної школи франківської Кайзен. Так, до речі, про це так. Теж цікаво. І вона буде розповідати про свій досвід, про свій кейс і взагалі про те, як вона про ключову зміну ролі освіти в суспільстві. З тої нашої пострадянської цінності в нову глобальну.
Буде ще Галина Плотницька, засновниця громадської організації BA-ID. Це фріланс-мережа людей старшого віку, які як фріланс-працівники можуть працювати няньками, або прибиральниками, або там просто як майстрами, по і там сантехніками, або там ну що ще потрібно по дому. Просто саме от про кейс того, як людей старшого покоління, яким досить складно знайти роботу в їхньому віці, допомагають їм таким чином знаходити спосіб заробляти. І, тобто будуть ділитися цим кейсом. Знову ж таки, я так собі розумію, що переважно зараз наша аудиторія в зв'язку з гостем молода, але ви тоді своїм старшим, хто у вас там є, скоріш можна звернути увагу для всіх віків, є цікаві кейси, які можна, допустимо, цей кейс, що може мама чи бабуся, чи хто подивиться, допустимо, як на якийсь приробіток. Логічно ж, правда? Так. Ну і окрім франківської програми, так, ще буде Лисичанський, Харків, які будуть розповідати про свої унікальні досвіди суспільно-корисних ініціатив. І тепер давай про музичну програму ще, да. Музична програма буде в кожного міста своя, тобто буде... Супер лайнап, як на мене, до речі, да. Дякую. Так, реально. Ми старалися. Так, я дивився. В франківську частину ми запросили українську продюсерку і діджейку Катерину Заволоко. Це мега-звізда, тим, хто не знає, хто не поза електронною музикою. Це мега-зірка, одна, мабуть, з топових наших. Вона одна із, мабуть, самих цікавих з точки зору мистецької складової. Так, електронний композитор – один з найцікавіших взагалі в Європі, я не знаю, навіть сказати, що це. Та, ну-ну. До нас вона приїде. Вона буде тут, так? Так, вона буде в Франківську. Буде грати Олесь, засновник, з нашим наймолодшим резидентом Максом Йосом. Скільки йому? Йому 21, здається, чи 22. І він тільки-тільки приєднався до нас. Він сам з Надвірни, дуже талановитий хлопець. Він працював в клубі «Студіо», який на Вічовому Майдані був. Він там працював, якщо не помиляюсь, чи арт-директором, чи менеджером. І він навчився там діджеїнгу. І унікальний кейс Макса в тому, що він в 21 столітті спочатку навчився зводити на платівках, а вже потім на діджиталі. Ага. Він супер талановитий хлопець. І зводить, типу, супер, да? Ну, всі в нього вчаться. 21 рік. Так. І він буде грати з Олесем B2B сет. Також гратиме наш хороший друг і резидент деталей Хейс. Це артист Чернівців. Сергій Галан. Він просто машина нових звуків, нового саунду. Він максимально працьовита і талановита людина, і нам кожного разу дуже приємно його ставити в лайнап, щоб про нього дізналося все більше і більше людей. Це людина дуже виняткового, чуттєвого відношення до створення музики. І він завжди дуже багато вкладає себе в те, що він створює. І це дуже відчувається. В нього є реліз на Ритм-бюро, який дуже всім рекомендується, київський лейбл. На ньому особливо гостро відчувається ця штука. І декому більше подобається його попередній реліз на Анаграмі. Це амстердамський лейбл. І що-що, а Сергій вміє передати внутрішній світ крізь музику, електронну музику. І також буде наш друг і резидент Святослав Червінко, Магуч, або Магуч, він з Коломиї. Також дуже ідейна особа, яка в своїй музиці бачить спосіб транслювати те середовище, в якому він росте, в якому він живе, Коломию. В нього в музиці дуже потужно відчувається вплив його походження. Що він грає? Він грає техно. Угу. Він грає техно, але воно, власне, те, про що... От в Косові він зайде дуже добре. Він, власне, про звук такий низовий, трайбловий, племенний. Використання фолкових інструментів в своїй музиці і гіпнотичний. Mm-hmm. Ну, власне, такий лайнап ще трьох
п'яти артистів. Це буде, це ми про електронну музику говоримо, в котрій годині? Це буде відбуватися в суботу о 7 вечора. Ми будемо транслювати з локомотиву ремонтного заводу в Івано-Франківську. Де це буде? Це буде відбуватися в одному із робочих діючих цехів локомотиву ремонтного діючих, заводу. Діючих, так. Вам вдалося сьогодні домовитися, працівники заводу допомагали нам з підготовкою. Як вони реагували на це все? Дуже позитивно, їм дуже все подобається. А чому цікаво? Чому це та, ну, реакція? Ми така? По-різному стикаємося з реакцією вони людей. Вони задали, то як ви з ними спілкувалися, чи через що їм так було цікаво? Наша специфіка нашої роботи змушує нас спілкуватися з людьми цього покоління робочого, так як ми в основному беремо індустріальні локації, там директори, працівники, вони всі. Ну, як правило, ділиться на дві категорії. Абсолютне повне нерозуміння, як на режимному об'єкті можна організовувати вечірку, до типу, хлопці, робіть все, що вам треба, тільки щоб все було гарно. От, і відповідно, тут дуже грає від людського фактору. Ну і відповідно від того, хто власник приміщення і який директор. От, тобто, якщо говорити про локомотиви ремонтні, це муніципальне підприємство, де директором працює молода, активна людина, яка чітко розуміє, що ми, перш за все, культурні діячі, які... Звати її, дякуємо. Дякуємо. Я, на жаль, переговори не вів. Це Олеся Заслуга, я її мені не пам'ятаю. Директор локомотивного заводу, молода людина. Дякуємо. Це електронна. Значить, почнеться це в 7-й годині, почнете транслювати, так. Ти сказав, і до рання. Ні. Ні. До 11-ї. Так це ж буде онлайн. Так, це буде онлайн. Чи там це буде, в принципі, і офлайн? Там воно гратиме наживо, буде... так. Так. Ну, ми будемо знімати звук з пульта, і пульт в залі буде не суперпотужний. В залі люди будуть. Люди будуть тільки ті, які працюють над проектом. А це досить багато. А своя людей. Команда, скажімо, так, все. Так. Да. Тобто, тому що це ж зараз закон вихідних днів. І це... Ні, це юридично це зйомка. Тобто буде окей. Просто знімальна група, та відвідувачів, на жаль, немає змоги запросити. Сьома година. Я дуже добре знімаю, до речі, колись оператором був. Так? Так. Кстати. Матиму на увазі. Ми якраз шукаємо від оператора-режисера. А от, до речі, цей, та, Вася взагалі. Тепер говоримо про решту лайнапу, живу музику, то що буде. Хоча казати жива і не жива – це дурне слово. Ну, про вашу лайнапу. Ага. Франківської частини немає, тобто це повністю харківський шоукейс. Тобто вони робили лайнап, так, набирали? Так, ми до нього стосунку не маємо, ми з музичної частини приналежні тільки до... Ну, респект, там теж дуже крутий лайнап, дуже. Та селекція нам також... Почнемо з моїх любимих рагапоп, я коли побачу, що коли вже, не знаю, вживу побачу. Розкажи про цей лайнап. Щиро, не глибоко в нього вникав, я зараз не прокоментую. Ну, я би вам розказав, звичайно, про лайнап, але інтерв'ю не зі мною, тому, знову ж, дивіться в план. І я вам скажу просто, що як ну, людина, яка цим займається, що там дуже крутий лайнап, зібраний з, там, вроді, 5 команд. Всі абсолютно команди, які роблять зараз найактуальнішу музику в Україні. Тобто це буде цікаво всім. Так що я сам рекомендую і сам, мабуть, буду дивитися. Ну, єдине, кого прокоментую, пам'ятаю, це Стасік. От, будь ласка, Стасік. Це проєкт української доброволиці. Та, Насті. Насті, та, яка робить досить щиру, самобутню, справжню музику, ну, яка... Візьміть дождю, подивіться її відео. Яка не обов'язково має сподобатися, але яка точно викличе у вас серйозні переживання. Йому, та, реально. Вона, причому, що вона доброволиця, вона в АТО була, і вона, ну... У мене складається враження, що культура, контркультура зараз в Україні, я знову ж таки можу помилятися, я, допустимо, згадую, яка була, наскільки була потужна контркультура якийсь давніший час назад в Україні, тоді, коли було це під певним пресом. І зараз вона або в дуже глибокому андерграунді, я не про музичну, взагалі про контркультуру саме, або її жерла масового попса і
маніпуляції свідомістю. Як би ти це прокоментував? Що твориться саме з контркультури? Це стосується всього: літератури, музики, ну будь-чого. Тобто контркультура це взагалі, ну. І культура, і контркультура. Що ти з цього приводу скажеш? Ну, мені здається, Олдос Гакслі був правий, і він говорив про те, що інформації буде просто так багато, що ми не будемо розуміти, де щось цінне, де щось нецінне, де правда, де брехня. Мені здається, це трапилось. І контркультура як така... Постправда, то, що він говорив, це тепер так. Стало постправдою, так називати. Контркультура, так. Вона просто розчинилась. Угу. І наразі вона ще не знайшла інструменту, як знову з'явитися в інфопросторі. Я думаю, це питання часу. Не хочеться заглиблюватися, тому що нас час підтискає, але цікаво було б, ми якось з тобою потім поговоримо, що би мало дійсно розбудити контркультуру, які що це. Ну окей. Ти комунікаційник, інтернет-маркетолог. Тебе цікавить образ натовпу як персонаж, мабуть? Образ чий? Образ натовпу. От натовпу як персонаж цінний, допустимо. Чий образ? Натовпу. Натовпу? Натовпу, ага. Так. Окей. Так. Так, звісно. Ну, тому що це, в принципі, твоя професія, і це впливи і так далі. От який цей персонаж сьогодні, скажімо, цей НАТО, враховуючи формування культурних спільнот, мереж, нові ідеології, допустимо, весь світ, соціальні комунікації, актуальні питання сьогодення, як то насильство і толерантність, право і свобода, способи от, репрезентації і самовираження. Що нас чекає попереду? Угу. Якщо світ не завалиться після корони, скажімо, через півроку? Ну, люди дуже обурені. І якщо говорити про натовп, взагалі про те, що відбувається зараз суспільством, дуже багато обуреності у людей по відношенню до політиків, до того, куди вони нас ведуть. І це стосується, мені здається, не тільки українського світовий контексту, тренд. За світовий тренд. Люди озлоблені, і на вибори вони йдуть не для того, щоб проголосувати за когось, вони йдуть голосувати проти когось. І ця поляризація суспільства, яка, в принципі, відбувається, ну, ледь не в кожній країні, це, на мій погляд, щось, що приведе нас, власне, до тих ключових змін, які мають трапитися. От що зріє? От що зріє, так? Оце відчуття, що щось зріє, так. Ну, я не хочу бути песимістом, але чомусь так всередині мені говориться, що нас очікує якась глобальна світова революція, і в якій дуже багато гравців з дуже різними цінностями, і хто в підсумку виграє, я не знаю. У мене таке відчуття. Адже зараз дуже багато потужних гравців на планеті. У нас є кілька супердержав, у нас є кілька мегапотужних корпорацій, у нас є кілька дуже потужних союзів, і в кожного свої інтереси. І досить все відбувається в агресивному тоні, тому складно передбачати. Я боюся цього. Ти боїшся змін, мається на увазі? Тому що це будуть зміни? Ні, я боюся смерті. Я боюся того, що може прийти дуже багато смерті на цю планету. Через війну? Через що? Через війну? Так, через війну, конфлікти, поділення території, інтересів. Ти маєш перечуття світової війни, чи про що ти говориш? Так, так. Навіть так? І як ти з цим живеш? Ну, досить просто. Ми всі разом там будемо. Що мене і втішило, це. На останнє. Я би ще з тобою говорив, то шкода, час нас притискає. Франківськ має потугу стати культурною перлиною? Як? Безсумнівно. Як? Має. Для цього потрібно продовжувати тим, хто робить свою роботу якісно, продовжувати робити її якісно. Тим, хто робить її на даний момент не так, як би потрібно було робити для того, щоб забезпечити всі потреби людей, підняти цей рівень. І тим, хто ще сидить на задниці, братися до діла і робити це. Я буквально, там,
коли менше року тому був на презентації Катовіце City of Music про їхній досвід, як в Польщі шахтарське місто перетворили на культурну столицю музичну Польщі. Я дуже надихнувся цим прикладом. І насправді я вірю в те, що щось подібне може трапитися і в Франківську. Але для цього потрібний чіткий, злагоджений план дій. Це був Олексій Мельничук, промоутер, організатор фестивалю «На даний випадок план Б», який буде в суботу, в неділю. Ви його не пропустіть. Я тобі дякую. Дякую вам. Наступний четвер, щасливо, буде новий гість.